більше 150 українських компаній зібралися тут для того, щоб поговорити про можливості співпраці під час війни. Великий рівень запропонували ще під час візиту прем'єр-міністра Італії в Україну провести такий великий захід. І сьогодні стався за участю прем'єр-міністрів. Було таке просто надихаюче звернення президента України. За участю провідних наших міністрів і провідних бізнес-асоціацій, бізнес і так далі, все це саме головне, всі говорять про одне. Це таке вперше, дуже сильно і дуже позитивно і надихаюче. А тепер про конкретні речі. Буде на протязі дня були проведені пленарні засідання, тематичні. Були присвячені інфраструктурі, логістиці, фармацевтики, медицині, питанням, зв'язаним з розвитком промисловості, IT і інших. І по кожному з них були напрацьовані деякі пропозиції, які важливі для розвитку наших відносин. І був зроблений такий своєрідний меседж італійцям, куди треба йти, з ким треба співпрацювати і як треба працювати. Що Україна відкрита, всю інформацію можна вже знайти. Треба не чекати закінчення війни, а саме головний меседж – вже починати сьогодні працювати, рухатися вперед по дуже важливому напряму відновлення України. І саме головне, що мене персонально як громадянина України, не тільки як бізнесмен надихає, що італійці теж вірять в нашу перемогу, і перемога – це буде перемога на умовах України. Повне відновлення нашої територіальної цілісності, і вони бачать Україну в тому числі як драйвера в майбутньому розвитку, в тому числі і європейської економіки. Це все говорить про те, що такі форуми дуже важливі, вони вчасно і вони надихають як український, так і італійський бізнес. Рухаємося вперед і тільки вперед. Італія – це країна великої сімки. Вона, у неї величезний досвід розвитку в машинобудуванні, в інженірингу, в IT. І тут якраз відновлення енергетики, в транспортному машинобудуванні. І тут якраз про це і всі згадували сьогодні. І Італія готова запропонувати теж ці свої можливості. І що саме головне, ще одне я хотів би привернути увагу, що сьогодні йде бізнес-то-бізнес переговори. І це дуже важливе. Ми не тільки послухали надихаючі спічі, ми не тільки сказали, що нас турбує, але є можливість бізнесу познайомитись і конкретно обговорити. І в кулуарах я вже чув. У кожної компанії 5-7 бізнес-переговорів. Сьогодні ми почули, навіть вже офіційно хтось підписав навіть контракти. Так що отакі речі вони об'єднують зусилля загальні і конкретні. Отак, так що Італія буде ще ближче до нас, ми дуже сподіваємося.